Азовське море. Азовське море або Осівське море. На російську мову Азовське море. Внутрішнє море басейну Атлантичного океану. Розташоване між 45 і 16 та 47 17 паралелі та 33 36 і 39 29 саме паралелі та сполученням з Чорним морем, Керченською протокою, Босфор і Мирівський у давнину завширшки 4,2 кілометри між Україною та Росією, імперією зла. Площа водного дзеркала 39 тисячних кілометрів, об'єм 320 кілометрів водойми. Середня глибина 8 метрів, максимальна глибина 13 кілометрів 500 метрів. Середня солоність води 13,8. Найбільша солоність у затоці Сиваш до 25% солоності. Середня температура води 11 градусів тепла. Риболовство, риби, хамса, лящ, оселедець, кілька видів судака, бички. Осетрові. Азовське море є наймілкішим морем у світі. Береги Азовського моря. Низовинні берегова лінія, хоч і має плавні вигини, порізана численними затоками. Розміщення Атлантичний океан Азовського моря. Довжина 380 кілометрів, ширина 200 кілометрів, площа 37 800 квадратних кілометрів. Найбільша глибина 13 кілометрів 500 метрів. Середня глибина 8 метрів. Довжина берегової лінії 2700 кілометрів. Об'єм 320 кубічних кілометрів водойми. Впадаючі річки Дон, Кубань, Єя, Кульміус, Берда. Якщо вам сподобалося, тисніть лайк, пишіть коментарі, тисніть на червону кнопку, на дзвіночок та пишіть в коментарях. Мені сподобалося, давай ще розкажи про історію Азовського моря. Надіюсь, вам сподобалося. Давайте до наступних зустрічей. З вами був я, Андрій.